Мобілізація по-новому ОП оголошує, коли буде прийнято законопроект про внесення змін. Найближчими тижнями Верховна Рада може ухвалити новий закон про мобілізацію. Коли відбуваються зміни в процесі мобілізації, Верховна Рада може прийняти закон про мобілізацію за кілька тижнів. Цей документ доопрацьовано з урахуванням пропозиції народних депутатів. Про це в ефірі єдиних новин заявив помічник президента Михайло Подоляк. Я думаю, що це займе кілька днів, максимум кілька тижнів, але ще очікується голосування цього закону в першому і другому читаннях. Це означає його врахування, сказав Подоляк під час телемарафону. За його словами, під час ухвалення документа будуть враховані такі позиції Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Антикорупційна комісія інші гілки парламенту. Як зміниться скандальний законопроект? Раніше ми писали, що депутати Верховної Ради України запропонували низку змін до закону про мобілізацію, які передбачають відтермінування мобілізації деяким категоріям українців. Щодо пропозицій депутатів Сейму відновити норми щодо права на відстрочку від мобілізації та звільнення військовозобов'язаних, які мають дружин, чоловіків. З числа інвалідів, у тому числі три групи, зняти призупинення нинішнього повноваження народних депутатів України, відновлення критеріїв надання відстрочки по мобілізації за умови роботи науково-педагогічних працівників за основним місцем роботи на ставку не менше 0,75. Виключити норму про надання повноважень місцевим органам виконавчої влади приймати рішення про відстрочку за призовом на строкову військову службу, скасувати стандарти вимог до військового транспорту для фізичної особа-підприємець, скасувати норми щодо примусового лікування громадян за рішеннями ВЛК або відповідної ТКК, унормувати розкриття реквізитів громадян протягом 20 днів з моменту продовження мобілізації. Відкликання повістки електронною поштою, встановити право на власний розсуд звільнення військовослужбовців після відправлення в зону бойових дій або у глиб країни. З 2025 року початкова військова підготовка розпочнеться у вищих навчальних закладах усіх форм власності. Вимоги щодо проходження базової військової підготовки або проходження військової служби від кандидатів на державну службу. Прокурорів і поліцейських протягом одного року з моменту запровадження базової військової підготовки. Загалом запропоновані зміни мають на меті зробити мобілізаційне законодавство більш справедливим та ефективним. Хочу нагадати про те, що я писав раніше про умови служби для різних категорій військовослужбовців також ми повідомляли про те, наскільки високооплачувані українські військові.